У цій лекції ми переходимо до наступного етапу процесу створення прототипу – створення спрощених інтерактивних прототипів. Таким чином, спрощений прототип – це уявлення про дизайн, виготовлений із легкими інструментами та з використанням простих матеріалів, що дає можливість раннього тестування концепцій, макетів та взаємодії з користувачем. Отже, мета спрощених прототипів – дати зацікавленим сторонам можливість в інтерактивному режимі вивчити ранню стадію концепції дизайну. Таким чином, спрощені прототипи максимізують кількість разів, коли дизайнери можуть приглядати та вдосконалювати свій дизайн, перш ніж він буде передано до процесу кодування. Отже, як ми створюємо спрощені прототипи? Ключовим моментом тут є те, що ми повинні використовувати матеріали, які швидкі у використанні. Це, наприклад, які є одноразовими і дозволяють створювати прототипи в дійсно швидкому інтерактивному режимі. Існує ряд різних матеріалів і підходів, які можна використовувати. Найпоширеніших з них – це просто використовувати папір, стрічку, листівки, картон – тощо, щоб створити те, що зазвичай називають паперовим прототипом, який в основному є просто паперовим відображенням системи, яку систему намагається створити дизайнер. Основними елементами цього є ескізи. Таким чином, ескізи в каркасах системи можна потім об'єднати з кнопками та стрічкою, щоб зробити прототип більш інтерактивним. А також скріншоти вже існуючих додатків, які потенційно можуть діяти як фон, на який дизайнер накладає власний дизайн елементів. Існують також більш високотехнологічні способи створення спрощених прототипів, включає такі речі як PowerPoint, де кожен слайд у презентації може діяти як один екран програми, та дизайнер використовує посилання між слайдами, щоб імітувати інтерактивну поведінку. Також є речі, як програмне забезпечення для створення каркасів. Наприклад, макети, яка робить програма Balsamiq, яку ми бачили раніше, які дозволяють дизайнерам створювати каркаси для кожного елемента програми, а також імітувати поведінку натискання кнопок та взаємодії з ними. Отже, як ми створюємо прототип? Ми завжди починаємо з набору каркасів для кожного екрана послідовно згідно завдань, для яких ми хочемо створити прототип. Отже, це ключове. А каркаси, які ми обговорювали в останній лекції цього курсу, є основними будівельними блоками інтерактивного прототипу. Після того, як ці каркаси виконані, дизайнеру потрібно створити різні додаткові елементи, такі як системні відповіді, спливаючі вікна, індикатори прогресу та інші речі, які дозволяють каркасам переходити з однієї стадії на іншу. Ці речі повинні відповідати кожній дії, яку виконує користувач у кадрах. Крім того, дизайнеру необхідно створити фіктивний контент, такі речі, як тексти, зображення, а також спливаючі клавіатури, які можуть бути результатом дії користувача, наприклад, заповнення паролів у формі пароля. Отже, в такому випадку ви можете мати невеликий аркуш паперу, який має лише купу зірочок, який ви можете покласти на полі в паперовому прототипі, щоб імітувати те, що стається, коли користувач введе пароль. І нарешті, щоб спробувати переконатися, що кожна дія користувача переходить до прототипу в деякий стан, який може підтримувати прототип, ви повинні дійсно продумувати повну послідовність завдань, а потім переконатися, що ці послідовності завдань містять весь прототип. І весь прототип містять усі елементи, які вимагають послідовності завдань. Коли ви це робите, ви отримуєте представлення дизайну, яке можна буквально запустити. Це можна маніпулювати таким чином, що прототип буде проведено з одного стану в інший, щоб надати зацікавленим сторонам досвід того, як буде поводитися система, якби вона була насправді закодована і створена, подібно реально втіленій системі.
Є кілька методичних порад, які можуть зробити цей процес більш ефективним. Одна з них полягає в тому, що ви повинні думати про паперовий прототип або інший інтерактивний спрощений прототип, як про повну послідовність завдань. Отже, подумайте про щось на кшталт пошуку товарів на Amazon. Якщо ви збираєтесь створити прототип у спрощеному прототипі, в якості спрощеного, ви хочете бути в змозі переконатись, що прототип підтримує виконання фактичного пошуку. Таким чином, введіть пошукові терміни та список результатів, які з'являться після введення пошукового терміну. А копайтесь в одному з цих результатів, щоб побачити подробиці цього результату, а також потенційно дозволити користувачеві натиснути кнопку покупки, а потім перейти до процедури оплати. Отже, це повна послідовність завдань, яка включає пошук об'єкта та його придбання, і прототип повинен це мати, щоб ви могли підтримувати все це, якщо ви збираєтесь його створити. Інша справа, що робиться краще в паперових прототипах, це те, якщо кожен стан прототипу реалізується так, що все, що користувач робить з прототипом, наприклад, натискає на текстове поле, фактично призводить до дії, яка відповідає тому, що зробила б реальна система. Тому у кожному випадку може з'явитися клавіатура, і ви можете захочете мати невеликий аркуш паперу із спливаючою клавіатурою, яку ви помістили на прототип, щоб показати, що клавіатура буде вводити, коли текстове поле складено. Що дійсно приємно в паперових прототипах, так це те, що ви можете представляти переходи в стані дуже ефективним способом і за допомогою дуже простих інструментів. Так, наприклад, якщо ви намагаєтесь показати прокручування, ви можете мати довший аркуш паперу, який ви простягаєте через проміжок або виріс на іншому аркушу паперу, а потім повільно протягніть його через виріс, щоб уявити, як буде виглядати зміст, коли він змінюється на екрані під час прокручування користувачем. Таким чином, дуже прості прийоми з виконання згібів, вирізів, скотчів дозволяють паперовим прототипам представляти відносно складну динамічну поведінку. Нарешті, паперовий прототип складної системи відносно легко створити, і багато прототипів можна зробити всього за пару годин. Що ж, це дозволяє дизайнерам створювати прототипи повноцінних систем, як тільки вони зрозуміють, які основні функції мають бути, і спробують почати, і будуть спроможні почати отримувати відгуки про ці системи. Тодд Хоусман, який є дизайнером у Google, одноразу сказав, що вірність вашого прототипу повинна відповідати вірності вашого мислення. Отже, ви повинні не боятись ділитись своїми прототипами якомога раніше, якомога частіше. Мені дуже сподобалось це твердження, тому що воно дійсно вказує на цінність спрощених прототипів. Тому що той факт, що вони виглядають грубо, той факт, що вони просто накреслені на папері та використовують листівки та стрічку для відображення поведінки, вони дозволяють користувачам давати цінні та чесні відгуки про концепції дизайну, не загортаючись у дрібні деталі дизайну. Отже, це дозволяє спрощеним прототипам відповісти на ряд важливих питань. По-перше, це дозволяє прототипам відповісти на запитання, чи розуміє користувач, про що йдеться в системі. Чи розуміють вони, що їм слід робити, коли їм презентують цю систему? Чи здатні вони повністю виконувати завдання, яке має підтримувати прототип? Оскільки прототип містить повні послідовності, користувач повинен бути в змозі зрозуміти, як пройти цю послідовність самостійно, без допомоги дизайнера. Чи дизайн допомагає справлятися з завданнями, які не має сенс підтримувати? Чи є насправді кращі способи це зробити, і користувач може дати вам відгук про інший спосіб виконання тих самих завдань? Користувачі чи плутаються та застрягають вони десь? Це одна з перших речей, які показують паперові прототипи та інші прототипи спрощені, що іноді навігація просто порушується. Люди забувають включити, наприклад, кнопку «Додому». Таким чином користувач не може повернутися до головного меню або головного екрану програми.
чи достатні елементи навігації? Чи можете ви насправді перейти з одного стану в інший за допомогою інформації, яка відображається на екрані? Усі ці проблеми можна вирішити з допомогою прототипів, які розробляються всього за пару годин. Підводячи підсумки, це дійсно приємна заява Біла Могриджа. Прототипи із каркасів не є цінними, але їх можна швидко створити, їх можна так само швидко відкинути, і тому вони викликають чесну критику та дозволяють дизайнеру отримати зворотний зв'язок завчасно і часто отримувати ці відгуки. І підводячи підсумок, спрощені прототипи – це дешеві одноразові способи інтерактивного тестування різних ідей дизайну. Користувачі можуть взаємодіяти з повністю функціональною системою та надавати зворотній зв'язок як щодо концепції дизайну, так і щодо функцій дизайну нижнього рівня, таких як макет і навігація. Низька точність зосереджує користувачів на концепції дизайну, не обов'язково залучаючи їх до роздумів про візуальний дизайн, наприклад, про кольори та шрифти, до яких вони зазвичай тяжіють, коли працюють із прототипом більш високої точності. Та нарешті, лише швидкість створення прототипів і здатність дизайнерів легко створювати нові прототипи дійсно заохочують до повторного створення прототипів, щоб дизайнери могли оцінити свої ідеї кілька разів, перш ніж передати їх у форму більш високої точності. Це робить перевірку ранніх концепцій дизайну набагато ефективнішою та дозволяє дизайнерам бути відносно впевненими щодо ідей, які ефективні та мають схвалені користувачами, перш ніж вони витрачують час на створення поточних кінцевих макетів. Дякуємо за перегляд і до наступного відео.